Işgalcilerinin maqsады Donetsk ve Lugansk vilayetlerini tolusunyan zapt etmektir. Bunu baştapta bildirdiler. Düşman Slavyansk yönelişinde ileriledi. O Kharkov'ni bloklay, Mykolaiv vilayetindeki Aleksandrovka kasabası, Mariupol şehri, Lugansk vilayetindeki Popasna ve Rubizhny şehirlerini öz nezareti altına almağa tırışa. İşgalciler Polisiya ve Severshina regionlarında bulungan harbi bölüklerini yangi hücum yapılacak yerlerge geçiri. Силами окремих підрозділів зі складу 6-ї та 20-ї загальновійськових армій, 1-ї танкової армії, Балтійського та Північного флотів ворог зосередив основні зусилля на підготовці до відновлення наступальних дій, а також спробі оточення угруповання об'єднаних сил. Противник здійснює поповнення запасів продовольства, паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів. Ukrayna meyilcileri 18 yarım bin işgalcini yok etti. Ularının beraber 656 tank, 1900'ga yakın zırhlar bir maşina, 1300'den ziyade araba ve yük maşinası, 332 artilleriya sisteması, 107 reaktiv sisteması, 150 uçak, 134 helikopter, 100'ge yakın pilotsuz uçucu alet, düşmanın hava hücumuna karşı 50'den ziyade müdafaa sisteması, 7 gemi ve katerini yok etti. Окупаційні війська продовжують зазнавати втрат, мають великі проблеми з комплектуванням бойових підрозділів та підрозділів забезпечення. Особовий склад противника деморалізований, що призвело до збільшення кількості випадків дезертирства та відмови військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації брати участь у війні на території України. Ukrayna'nın Kırım meselesinden bağlı teklifi güçlüdür. Bunu Prezident Volodymyr Zelenskiy jurnalistlerge aytdı. Onun kaydetkenine göre Ukrayna heyetinin Kırım meselesini 10-15 yıl devamında çözme teklifi şimdi aktualdir. Ama vaziyet değişmekte. Rusya böyle teklifini bile kabul edeceği pek şüphelidir deyip. Я вважаю, що це рішення непогане, але я вважаю це зараз. Також важливо, щоб ви зрозуміли, про що я. Що я думаю зараз, і що я буду думати завтра, і що ми робили вчора, це можуть бути абсолютно різні речі. Це не значить, що ми не виконуємо свої обов'язки або домовленості. Просто на сьогодні, якщо б сьогодні були домовленості по Криму такі, я вважаю, що це перемога України. Тому я і говорю, що з Кримом питання, незважаючи на те, що всі до цієї війни завжди говорили, ну з Донбасом якось ми там, а от Крим це на віки і тощо. Дуже складне питання. Я вважаю, що найскладніше це Донбас. Zelenskiy bütün Ukrayn topraklarını saklamak pek muhimdir dep kaydetti. Ama en zor şey Donbass'ni işgalcilerden azat etmektir. Zelenskiy bildirgenine göre Ukrayn ordusu hiç bir strategiya kurmasdan hücum etse 50 binge yakın en tecrübeli askerini gayip edebilir. Нашій державі потрібна міцна армія. Якщо ми хочемо найпотужніших, найдосвідчених людей втратити через те, що я зараз хочу, ми повинні зрозуміти, що до нас повернуться і вже не за 2-3 роки, а повернуться в той же місяць. Во всі інші позиції і во всі знову бучі. Це не іграшки. Всі військові про це знають, всі військові про це думають. Zelenskiy'nin sözlerine göre Bucha'da kanlı terörden son Ukrayna için Rusya ile müzakerelerini geçirmege daha zor olacaktır. Bunun beraber Prezident aytkanına göre onun Putin'nin kuruşuvu öyle de gerçekleşmeyecek. Devlet yolbaşçısı Ukrayna özüde kütlevi cinayetlerde kabahatlarını tapıp cezalayacağını bildirdi. Є наша справа, внутрішня, про яку ви сказали, внутрішня справа до цих злочинців, які катували наших людей. Всіх видів, які ми бачимо, ми починаємо збирати цю інформацію, будемо шукати всіх цих людей. Є люди, які дуже хочуть знайти тих злочинців, про яких ви говорите. І я думаю, що ми знайдемо правильний формат. І якщо закон не буде вирішувати це питання міжнародне, то український закон буде знаходити вихід з цієї складної ситуації, з цієї трагедії.
Зеленский кайдеткенне көре эркун душманга низбетен ачув артмакта, ама бу галебеге интылув кыбы илхам бери. То, що гнів надихає, ненависть надихає. Кажуть, що не можна, щоб у людини було таке відчуття, особливо віруючі люди. Нехай пробачать, я живу цим. Маємо на це право. Да. Все це є точно, ну і велика віра в перемогу. Велика віра, що ми їх розірвемо. Территориаль Мудафанын Арби, işgalciler tarafından yok etilgen Озевана Костери. Мында Влад ailesinen yaşaydı. Erkek anasını tehlikesiz yerge yollap, Ukraynаны mudafa etmege kaldı. Гастомель işgalcilerden azat etilgen son Влад Оз Эвана korup oldu. Всю историю, реально всю историю, потому что этот дом еще начинал строить мой прадед. И потом мы с моим покойным братом, который разбился в аварии, кирпичи тут подавались, чтобы гараж строился. И вот все, реально все уничтожили. Шымда арбилер, ерлі кемет ве гоноллер Гастомель соқақларында қойылған майынларны зарарсыз алға кетіре. Ишгалжилер жанаварлығының нәтижелерінен көреші гуманитар ярдымны алып келе. Ишгалжилерінің зұлымы алтында яшаған Гастомель сакинлері рухи ярдымға да мұқтач. Люди хочуть, просто вони не відпускають, вони хочуть спілкування. Вони хочуть, щоб ти дав якусь їм надію, якусь позитивну новину. Вони ж були в повному інформаційному вакуумі. Вони не знають, що відбувається. Вони не знають, хто в Києві. Вони тим паче не там. Я говорю, все, саме страшне вже позаду. Чесно, да. Саме страшне позаду. Вже буде краще. Буде краще, триматись день, два, три, і все це вже буде по-іншому. Женг башлағанындан берлі руслар чоқ вақыт девамында Гастомельні өзіне зареті алтында тұтып оламай жағыны аңлап, шеріні амансыз жабиран етті. Ерде виран етілген евлер, яқылған арабалар ве арби техника. Ишгалжилер евлерге атеш açып, инсанларны өлдіре. Ерлі сакинлерні қырсызлап азапларға чектіре. Қадынларының намусына кече, айванларны yok ете. Евлерде қырсызлық япа ве соқақларда миналарны қояйды. З першого дня Гастомель був вже в окупації, тому люди стан просто психологічний, люди взагалі не розуміли, що відбувається. Бомбіжки ж були, заходили через Гастомель, бомбили аеродром Гастомель. На складність тому, що Гастомельський аеропорт, верніше аеродром, знаходиться, в принципі, там від центру це там 3-4 кілометри, напевно. І весь акцент був по захвату саме аеродрому. Тому все, що відбувалося навколо аеродрому, це був суцільний кошмар. Суцільний кошмар. І справа в тому, що знов-таки цивільні були абсолютно до цього не готові. Бұл Гастомель авалиманынан корынышыдыр. Янып виран олған Мрия учағы ве онларca yok etilgen душманның техникасы. Кутлеви Женгнің ilk күнлері анда шиддетлі ұрышлар олып кечті. Душман Киевні уч күнде запт етмеге арзу етейді. Оның үшін авалиманнан учув қонов йолағынан стратегик емиеті бар еді. Ишгалжилер bu авалиманға Киев запт етілмесінде иштирак етежек, десант ве зырхлы техниканы ендірежек еді. Планлар керчеклешмеді. Украина майжелері қонов йолағына виран етіп етіштірді. Киев майы етілгені вақыт bu yerде пек жидди ұрышлар кечірілді. Украина майжелері ишгалжилеріні ұрып чықарды. Олар есе қачмаға мечбур oldu. Руслар мында бір чоқ ғайыпларға оғырады. Рус аскерлерінің жесетлері енді жиыштырылды, ама қалған амуниция yüzlerce өлген ишгалжы аққанда қатырлата. Украина майжелері авалиманны азат еткен сон айретте қалды. Ишгалжилер юқлаған ерінде ем чоплік топлайды, емде аяқ yolға барайды. Чевречетте авалиман территориясы бойынша да бір чоқ yok етілген танк, БТР ве юк арабалары тұра. Yok етілген техника арасында Украинаның ғұрыры, дүнияда олған ең бұйық учақ Мриядыр. Более етіп ишгалжилер еңілгенлері үшін интиқам алды. Украин қараманлары Киев вилаятыны азат етіп, ишгалжилеріні Украинаның дигер топрақларындан да қувмаға девам ете.
Тут полягло сотні. Ишгалжилер Украинада соғынжылық yapmağa devam etti. Rus arbilері Melitopol заводларынан течки затларына Қырымға алып шықты. Бұны вақтынша işgal etilген Melitopol шehірінің yol başçısı Иван Федоров білдірді. Оның мәліметіне көре, заводларда olған течки затлар Жанкой шehіріне шығарыла. Bundan gayrı işgalciler hırsızlanған яңа Америка комбайнлары, тракторлары Висачев машиналары кібі чифтчілік техникасыны Чеченистанға алып кеткен. Федоров айтқанына көре, işgalciler Украин топрақларында вақтынша bulunғанını аңлап, мүмкін олғаны қадар чоқ шайыны хырсызламаға тырыша.